Херсон переименован в Херсним. Я не знаю, кому-то это смешно. Мне не смешно вообще. І жодним іншим російським пропагандистам теж не до сміху. Свій блискавичний контрвідступ з правого берега Херсонщини вони воліють забути якнайшвидше. Надто багато невдоволення у росіян викликає ця тема. Але ж пропагандистській машині необхідно показувати бодай якісь перемоги в Україні. Знищення цивільної критичної інфраструктури вважають своїм справжнім досягненням. Ми почали бити ще й по газовій інфраструктурі, наскільки я розумію. Це вже очевидно, що це лінія. Це лінія, там зрозуміло, до чого вона може привести Україну. Ведучі та псевдоексперти російського телебачення не приховують. Терористичні атаки направлені проти цивільного населення. Ба більше, виявляється, росіяни бачать святість у геноциді українського народу. Удари возмездия, именно вот такое проявление нашей ненависти, абсолютно святой ненависти. Они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Потому что если киевский режим выбрал для себя путь военных преступников, они должны там и замерзнуть, и сгнить. Рашисти певні, що масова гибель українців змусить українську владу розпочати переговорний процес та підписати капітуляцію. Якщо ж Офіс президента самостійно не прийде до такого рішення, блекаут, холод і голод змусить український народ повстати проти чиновників. Так вважають на болотах. Для Зеленського це буде аргумент. Він позвонить Шольцу і скаже: «Шольц, а пам'ятаєш, ти говорив о том, що ти не признаєш переговори України з Росією? А смотри, у меня население бежит, мы зимовать не можем. А давай к нам, подавай вместе поговорим о том, на каких условиях мы готовы подписать капитуляцию де-факто». А от гості програм Скабєєвої певні, що саме постійні обстріли та геноцид українського народу допоможуть їм отримати таку важливу паузу у бойових діях. К наступательным действиям мы не готовы. Для того, чтобы наступать всерьез, там, конечно, нужно вдвое увеличить группировку, как минимум, ну и так далее. Ну, то есть, вот этими обстрелами, вот там тем нашим гражданам, которые особенно этому сильно радуются, патриотам, уважаемым мной, вот этими обстрелами войну не побеждают. Загалом пропагандисти смакують та насолоджуються геноцидом українського народу. І не приховують, роблять це, бо бояться нас. З тої сторони нет ні одного чоловіка, которому російське государство российский народ мог бы вообще в принципе поверить, потому что они изначально существуют только для того, чтобы уничтожить наше с вами государство, и они об этом говорят открыто. Якщо раніше на російському ТБ завжди і всюди було чутно, що українці – це їхній братський народ, який вони звільняють від нацизму, то тепер риторика кардинально змінилася. Росіяни починають говорити про те, що ми зовсім різні і недостойні існувати поруч з такою великою нацією. Тому їх вже не можна розглядати як людей з повноцінною нравственністю і взагалі нормальним апаратом мислення, що нікого не треба освобождати. Там надо забрать свое и сделать так, чтобы они даже думать боялись дышать плохо в сторону России. І, звичайно ж, на фоні російських невдач чергові розмови про те, щоб знищувати цілі українські міста з усіма їхніми жителями. 100 раз я спрашиваю, почему не поставить вопрос? Обстреливайте, Харьков будет уничтожен. Просто стереть лица земли. Киев будет уничтожен. А мы каждый раз говорим, нет, если они захотят войти сейчас в Белгород или в Курск, у нас что, там войска стоят? Что касается наших ударов, удары должны продолжаться. Я не знаю, должны ли они продолжаться каждый день или нет, но по инфраструктуре удары надо наносить. И список инфраструктурных объектов обязательно нужно расширить. Потому что так или иначе это работает на нашу победу, а победа нам просто необходима. Але її росіяни так і не дочекаються. Поки вони продовжують воювати з цивільним населенням, українські військові крок за кроком звільняють нашу землю та знищують окупантів. На сьогодні до пекла відправилися майже 85 тисяч рашистів. Далі – більше. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».